Плакала. Плакала? Да? Ну. А що, правда? Ні. Щаслива сім'я Пшеничних з Міжгір'я уже втретє стали батьками. Дівчинку Меланію пані Тетяна народила о 8 ранку. Хоча, за прогнозами лікарів, дівчинка мала з'явитися на світ лише за тиждень. Щоб народити немовля, лікарі мамі робили кесарів розтин. Та вже зараз породілля почувається, каже, добре. Тато, в свою чергу, неймовірно радіє уже другій донечці в родині. Планували трошки пізніше, 10-го, але після Нового року почалися схватки, і ми відразу приїхали вже сюди. Моя старша дівчинка, потім хлопчик. Я порозумів, що дівчинка – це є таткові, тому дівчинка – це дуже-дуже добре. Почувається вже краще. Просто неймовірно щаслива, що ще раз Бог мені дав пережити ці емоції. Але міжгірська сім'я не єдині, кому доводилося ледь не за столу квапитися до пологового будинку. Народження маляти очікували лише за тиждень-два. Все було швидко, ми не встигли, сумку зібрати ми встигли, але все було дуже швидко. Протягом 40 хвилин він народився. У нас хлопчик, це вже наш третій хлопчик. Все пройшло добре. Ми, чесно кажучи, про Новий рік і забули. У нас термін був на Різдво. Трошки раніше, все по плану, якби, але на Новий рік ніхто не очікував. Я чекала на 8 числа, на 8 січня, народила 31-го. Діти чекають вдома. А ось Андрій Андрійович – капітан. Хлопчик народився теж 1 січня. Щаслива мама, пані Ольга, каже, що до пологів морально готувалися і вже спакували валізи про всяк випадок. Тож після святкувань приїхали до пологового. У мами це вже друга дитина, але з лікарями консультуються, які допомагають та слідкують за самопочуттям і породіллі, і малюка. Завдяки медичному персоналу ми почуваємося добре, тому що є з ким проконсультуватися. До нас постійно заходять, нас оглядають. Загалом з 31 грудня на 1 січня медики фіксують 11 пологів. Троє з них просто у новорічну ніч. Відкрив рахунок хлопчик з Ужгородщини о 12:10. Медики запевняють, що всі пологи пройшли добре та без ускладнень. Ближче всього до півночі, тобто з 1 січня перші пологи були це у 0 годин 10 хвилин. Ужгородська дитинка і з вагою 2800, і у 2 години 40 хвилин ще одна ужгородська, 3-кілограмова дитинка. Здорові, все нормально, вони з мамами. Незважаючи на Різдво, лікарі готові і далі працювати у звичному режимі та допомагати народитися наступним малюкам.